Адвокати народного депутата Надії Савченко Микола Полозов і Марк Фегін вважають, що світова спільнота таки змусить президента Путіна відпустити незаконно утримувану полонянку. У Твіттері адвокати написали, що запропонували Кремлю угоду. Якщо вони покинуть справу Савченко, то її відправлять в Україну. І Фегін певен, українку звільнять не в результаті процесуальних ходів, а внаслідок тиску ззовні. Сьогодні в слідчому комітеті Росії ще до рішення суду Савченко вже пообіцяли суворий вирок.